забудьте вживання цих ног. Але що ви думаєте? Це ж є що? Я думаю, що... Розшифруйте, може, це на англійській мові? Але все треба робити з розумом. Ми прийшли посередині перед всім. Бо є писаний закон, є не писаний закон. Ми прийшли. Ну, нормально, по-людськи. Зараз прийшли. По-людськи, дивіться. Згідно закону. Добре? Все законодавство. Давай. І саме головне, щоб не було злості. А то у вас в очах багато злості. Він такий. Може, це такий... Вибачайте. Нормально. Нормально, хороший.